Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі. Вранці ворог обстріляв Нікопольщину. Російська орда накрила зградів та важкої артилерії Нікополь та Марганецьку громаду. Туди прилетіло майже 30 снарядів. На щастя, люди не постраждали. 30 листопада на Дніпропетровщині знов екстрені відключення електроенергії. Про це повідомляють в ДТЕК Дніпровській електромережі. Наразі стабілізаційні та аварійні графіки, складені раніше, не діють. За змінами слідкуйте на сайті енергокомпанії. Через екстрені відключення електрики у Дніпрі вже другий день не курсує міський електротранспорт. Про це повідомляють в Департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Вірогідно, трамваї та тролейбуси не працюватимуть до кінця тижня. Водночас автобуси перевозять пасажирів у посиленому режимі. За змінами слідкуйте у телеграм Департаменту транспорту. Дурман на понад 4 мільйони гривень знайшли правоохоронці у Кривому Розі. Незаконний бізнес організували двоє місцевих жителів. Оптові поставки наркотиків до міста налагодили через службу доставки. А ще ділки влаштували у квартирі нарколабораторію для виготовлення психотропних речовин. 28-річних чоловіків заскочили на гарячому, коли вони отримували замовлення у поштоматі. В одного з підозрюваних вилучили пакунок, де були 5 тисяч пігулок, 1000 мар і 50 грамів психотропу. Нарковмісні речовини знайшли за місцем його проживання. У другого фігуранта виявили 20 пластикових ємностей з хімічною речовиною, яка використовується для виготовлення психотропів. Все вилучене направили на експертизу, зловмисникам вручили повідомлення про підозру та обрали запобіжний захід. Загинув у власній оселі. Близько опівночі у селищі Васильківка Синельниківського району сталася пожежа. За годину її загасили. Під час ліквідації вогнеборці натрапили у будинку на обгоріле тіло чоловіка. Відомо, що загиблий господар домоволодіння. Йому було 38 років. Причину пожежі встановлюють правоохоронці. І рятувальники вкотре нагадують про правила користування обігрівачами. З початку року на Дніпропетровщині сталося понад 7 тисяч пожеж. Причина – майже 200 загорянь – необережне поводження з пічним опаленням. Ще 8 займань сталося через недбале поводження з електроприладами. Про це повідомили рятувальники області. Необережне поводження з вогнем та порушення правил користування обігрівачами забрало життя 17 людей. Під час використання електрообігрівачів для обігріву приміщень не слід застосовувати несертифіковані та саморобні електронагрівальні прилади. Електрообігрівачі не можна ставити біля штор та меблів, відстань повинна становити не менше, ніж 25 см. Слід обмежити доступ малолітніх дітей до цих електрообігрівальних приладів. Забороняється використовувати електрообігрівальні прилади для сушіння одягу або інших предметів. У разі виходу з будинку не залишати їх увімкненими. Надзвичайники закликають пам'ятати і правила користування генераторами. Фахівці радять купувати лише сертифіковані прилади і дотримуватись інструкцій виробника. Насамперед, обладнання не варто приєднувати до мереж будинку самостійно. Краще викликати спеціаліста, а ще не забувати, що генератори виділяють чадний газ, тож встановлювати його краще на вулиці або в сухому і гарно вентильованому приміщенні, подалі від вікон та дверей. Заправляти також треба на вулиці і тільки дочекавшись, коли прилад охолоне. Плюс 46 – саме стільки шкільних автобусів отримають до кінця року сільські та селищні навчальні заклади Дніпропетровщини. Ключі від перших 10 вже передали громадам Синельниківського, Кам'янського, Дніпровського, Криворізького, Нікопольського та Павлоградського районів. Коштом державної субвенції та громад закупили вітчизняні еталони. Кожен на 30 місць з м'якими сидіннями, пасками безпеки та поличками для рюкзаків. Ми починаємо відновлювати матеріальну базу наших освітніх закладів. І ці перші 10 автобусів поїдуть в ті громади, в яких на сьогоднішній день можна буде з урахуванням безпекової ситуації відновити освітній процес. Ми отримали новий шкільний автобус. Китайгородський ліцей – це є опорний заклад освіти. Це дуже
потрібна справа, тому що в нас діти потребують підвозу із 5 населених пунктів. Коли зможуть вийти на навчання, коли це буде вже повноцінне навчання, діти будуть користуватися цим шкільним автобусом. Всі чекаємо миру, перемоги, повноцінного освітнього процесу. Дніпропетровщина очолює національний антирейтинг по захворюваності і розповсюдженню ВІЛ-інфекції та СНІДу. Дані статистики вдвічі перевищують середньоукраїнські цифри. Водночас в нас найкращі показники тестування та тих, хто лікується після виявлення хвороби. В свою чергу, кажуть медики, рання діагностика дозволяє якнайшвидше розпочати терапію. Антиретровірусні препарати відновлюють у ВІЛ-інфікованих функції імунної системи, зменшують число ускладнень, продовжують та покращують якість життя. А недужі вагітні, які лікуються, навіть можуть народити здорову дитину. Від інфікування сьогодні не застрахований жоден, тому медики радять періодично робити тести. 1 грудня до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом в Моссіті благодійна організація «100% життя Дніпро» проведе безкоштовну діагностику для всіх охочих. Тестуватися потрібно, це проблема важлива, вона актуальна. Зараз люди вже протягом останніх років виявляються на ранніх стадіях захворювання, коли АРТ ефективна. Ми казали про це декілька років тому, ми закликали людей тестуватися. Ми широко впровадили разом з партнерами, громадськими організаціями, донорами, медики, впровадили тестування швидкими тестами, і тому сьогодні це дає результат. Незважаючи на військові дії, лікарні працюють, пацієнти тестуються. Без перебільшень і прикрас. У Дніпрі презентували прем'єру документальної вистави. У ній немає професійних акторів, вигадок та фальшивих емоцій. Документальний театр – це про справжність та чесність. Такими стали історії вистави «Шлях цінностей». Героїв, для яких питання власної ідентичності стало складним, але безперервним пошуком себе у своїй країні. Як пережити переїзд, втрату подруги та відсвяткувати день народження, поки в країні війна, дізнавалась Анастасія Вільхова. 24 лютого мені сповнилось 18 років. Замість побажань – звуки вибухів. Так зустрів своє повноліття Даніїл. Зранку було дуже страшно після звуків вибуху, але потім якось я непомітно для себе переграв настрій. Швидко подорослішати довелося й 21-річному Олексію. Переїзд до родичів, втрата близьких та відповідальність за свою родину. Все гостріше відчувається, коли над тобою літають ракети, розказує парубок. Це історія про те, як ми тікали з родиною, з близькими до заходу, на Волинь, до родичів, і як, з якими ми зіштовхнулися труднощами, які нам зустрілися люди, і які я висновки з цього всього зробив. Тобто, можна сказати, історія дорослішання. Документальна вистава «Сміливо та без прикрас» показує нас сьогоднішніх. Сильних, інколи слабких, але завжди готових до боротьби. Це такий вид сучасного мистецтва і терапії одночасно. Коли люди розповідають частину свого життя, реальну історію, яка з ними сталася, і вони рефлексують і проживають її на сцені. Називаємо це мистецтвом і наших акторів акторами, але насправді розуміємо, що це не якийсь показовий виступ, він не вигаданий, кожна історія, вона є унікальна, тому що вона є дуже правдивою. Глядачі сприйняли спектакль зі слізьми. У кожного піднялася і власна болюча тема. Війна торкнулася кожного, і кожному було важко. Найболючіше для мене в історіях усіх, хто сьогодні оповідає, було розставання з близькими, коли треба покидати свій дім. Документальна вистава, проєкт – це українська ініціатива «Активна громада» та громадської організації «Дует». Акторами та учасниками могли стати всі бажаючі. Треба було подати заявку. Загалом такі вистави наша організація проводить у, якщо не помиляюсь, 20 містах.
України. Всі вони проходять безкоштовно. От буквально на днях була подібна вистава у місті Богуслав у Київській області. Шлях цінності – це не тільки рефлексія особистого досвіду під час війни. Це й можливість зменшити наслідки психоемоційної травми, стати сильнішими. Аби зберегти історичні факти для майбутнього, події на сцені фіксувала відеокамера. Анастасія Вільхова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». На цьому в мене все. Після випуску новин прогноз погоди. Ми – мужня країна, Україна.